любоносних отців наших і всіх святих, душі від нас перестав чоловіко любе. Де праведні воскресіння життя, а ті, що чинили зло, у воскресіння. Істину, істину кажу вам, що настає час, і тепер уже є, коли ми... Ватові, Господи, слава Твої, за мною. Ісцілі немощі наші, імене Твого ради. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини. Ну, ви знаєте, те, що ми думаємо, те і ви думаєте, що це є багато говорити про то. Страшна трагедія, страшне нещастя. Так що, то, що без слів, ясно. Халатність наших людей, халатність до того, що не мали права літаки літати над людьми, не мали права таке шоу, так названо, недоречно, створювати таку масу людей і літи це, і дозволити, щоб літаки літали над людством. Це просто в голову не вкладається, це просто дитяча поведінка. Що Господь Бог оселив душі і мості твої, молимось тобі, вишукай і помилуй. План, затверджений польотів, був невірним. Цей план був затверджений з порушень вимог правил польотів. У зв'язку з цим ми розслідуємо кримінальну справу. Є багато дуже ще окремих моментів, які свідчать про злочинну недбалість, халатне відношення до виконання своїх посадових обов'язків окремими керівниками повітряних сил України. Тому ми затримали заступника директора. Також є ознаки злочинної діяльності або злочинних дій з боку самих пілотів. Вони незаконно, неправильно використовували літальний апарат в цих умовах. Відносно них також буде обрана, коли потрібна буде міра запобіжного заходу. Така частина